кущі висаджують змійкою, наче тече струмок. Всередині будуть квіти. Багаторічний квітник облаштовують на розподільній смузі проспекту Свободи між Білочкою та Прогресом. Дуже красиво. Ну, вже більше зелене, ніж раніше. Добре, це кисень для нас. Естетично, гарніше, так. Да. Гарне. Я проїздом, так що, вибачте, тут насолоджуємося вашим містом. Дуже то подобається. Це дуже круто. Це дуже гарно буде виглядати і більш пристойно, ніж було просто клумба без травою. Вздовж клумби крапельний полив, аби кущі цілий рік були зеленими. А згодом це буде жива огорожа, яку будуть підстригати. Восени планують тут висадити 11 тисяч тюльпанів. Коли вони зацвітуть весною, це буде найдовша в Ужгороді тюльпанова локація. Тут буде посаджено 4800 кущів берескліту. Відповідно, будуть посаджені у нас хризантеми по зелених зонах міста Ужгород. Зараз підсаджуємо вічно-зелені рослини. В даному варіанті це у нас берескліт буде посаджений на площі понад 900 квадратних метрів. Також ми плануємо облаштувати площу Богдана Хмельницького, круг в новому районі по вулиці Бабяка. Хочемо насадити там туї, вічно-зелені рослини, квітущі кущі. Варто додати, усі роботи комунальники проводять вночі, аби не заважати руху автівок однієї з головних транспортних артерій міста. Так по-європейськи приводять до ладу Ужгород. Цьогоріч 22 мільйони гривень виділили на програму озеленення. Це не тільки посадка, а й прополка та догляд за клумбами, квітниками, транспортними кругами та зеленими зонами міста.